Закриті українські підприємства або ж непідйомні ціни на харчі. Таку найближчу перспективу прогнозують керівники молочної, м'ясної та аграрної асоціації. Кажуть, цьому сприятимуть висока ціна газу для підприємств, яка зросла у 10-12 разів. Асоціації закликають владу утрутитися у ситуацію. Вже написали звернення до прем'єра. Про що іще говорили на прес-конференції, знає Олена Рибінська. Вона з нами наживо. Олена, вітаю. Яких цін очікувати українцям в новому році? Ціни будуть шаленими. Ось так. Ігор, не зовсім оптимістично завершилася прес-конференція представників різних асоціацій та галузей. Кажуть, це наше сьогодення і така правда життя. Навіть попри те, що зараз передсвятковий час і люди хочуть святкувати і забути про все. Та от галузі сказали готуватися до того, що ціни можуть зрости, але найгірше навіть не це, а те, що можуть закритися підприємства. Уже деякі почали закриватися або принаймні перечікувати оцей час, коли газ та енергоносії шалено зросли. Дорогі харчі, надто дорогі, так само як газ, в 10-12 разів не можуть цінники вони збільшити, різні асоціації, різні галузі, адже люди попросту не будуть їх купувати, а купуватимуть експорт, перепрошую, імпортовані товари, не завжди кращої якості, але, на жаль, вони дешевшими. Щонині коються у галузях птахівництва, м'ясній галузі, виноробстві, кондитерстві, аграріїв та хлібопекарів, пряма мова далі. Майже в 12 раз витримати такий прес, таке навантаження молочна галузь не встані. В структурі собівартості вирощування птиці і отримання яйця 60-70% знаходиться собівартість комбікорму. Це перший був такий удар, і ціна нашої продукції з початку року піднялась там на 25-30%. Якщо говорити за хліб, який завжди був продуктом номер один, завжди був доступним, сьогодні у хлібопекарів є реальна загроза зупинки виробництва. Не хочу згущувати фарби, але декілька цифр. Газ за останній рік подорожчав 10 разів. На сьогодні, власне, вже є компанії, які зупинилися, принаймні на наступний місяць, в очікуванні кращої ціни на газ. Кажуть, саме державне регулювання, підтримка дотацій, але не на тому рівні, на якому вони нині є в Україні. Це потрібно різним галузям, аби зберегти їх. І адже Україна – це агропродовольча країна. Ми можемо тут і вирощувати, і перероблювати, і виготовляти. А це насправді благо з огляду на всю ситуацію у світі. Тож підписали звернення 12 різних галузей асоціацій до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, аби він та його кабінет міністрів врешті втрутилися та почали регулювати ситуацію. Можливо, просять так само, можливо, це будуть субсидії, можливо, знижені ставки ПДВ, а не навпаки ухвалювати закони, які ще більші податки накладають на різні галузі, зокрема і птахівництво, це останнім часом із ухвалених. Підписали це все і бажають зустрічі із прем'єром до кінця року, бо, кажуть, ситуація вже доходить до свого піку і повертаємося до початку, або будуть закриватися і припиняти діяльність підприємства, або будуть шалені ціни, та українське буде меншим у попиті. Але найгірше з того, що відновитися зможуть не усі підприємства, тож чи почують у владних кабінетах наші агрогалузі, поки невідомо, будемо чекати, що ж скажуть у Кабміні. Поки все, Ігорю. Олена Рибінська, дякую.